Вітаю вас, друзі, як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде така, тому що мало того, що до нас сьогодні прийшов офіцер Збройних сил України, так ще ця людина, яка в довоєнному, скажімо так, житті була дуже відомим українським політологом і політтехнологом, і взагалі спеціалістом з, я би сказав так, політики, в хорошому сенсі цього слова, як вона робиться, з полісі. І тому нам буде точно сьогодні про що поговорити. Це пан Михайло Басараб. Вітаю вас, пане Михайло. Доброго дня, пане Богдане. Дякую дуже, що знайшли час прийти. Ну, власне, от я ж кажу, дуже цікава ваша точка зору, тому що, ну, ясна справа, що ви зараз як офіцер Збройних сил далеко не все можете говорити. І це правильно, напевно. Але ми сьогодні спробуємо говорити, скажімо так, про максимально теоретичні речі, які, я думаю, ви точно зможете обговорювати. Ну, по-перше, розпочнемо, звичайно, з Росії, тому що розпочнемо з Росії. Не будемо пояснювати, чому, в тому числі. От дуже цікава ваша точка зору. От знову вийшли свіжі опитування російські. Ми, як знаєте, продовжимо ту бесіду, яку ми з вами два місяці тому вели на великому рахунку. Власне, от що відбувається з російським суспільством з точки зору того, наскільки ми близькі до своєї мети, щоб там щось почало відбуватися. Щось. Ну і цифри, чесно кажучи, дуже нерадісні. Тому що цифри поки... Окей, ну правда, це не в ЦИОМ, а Лівада-центр, ну, типа незалежний, ну вони там всі там типа незалежні, але окей, навіть якщо робити скидки там на якісь приписки, ну виходить, що дві третини росіян, окей, більшість з них, з тих двох третин, це ті люди, яким за 50, це совки, але вони повністю підтримують війну. Але з іншого боку, майже стільки ж боїться мобілізації. Оце єдине, що хорошо. Але при цьому ніяких, от, знаєте, протестних історій. Вони абсолютно якось, знаєте, зжилися з відчуттям цієї війни, таке враження. Вони, ну, типа, знаєте, ставляться до тих, хто йде на війну по принципу, ну, типа, ну, ні свізло. Ну, значить... Ну, значить, судьба така. Ну, не ми такі ж. Ну, от ця російська... Тобто, грубо кажучи, ніяких поки от, очікуваних речей, ніяких там хвилювань на національній ознаці. Ну, от єдине, що там от приємно, що там, зараз ви бачили, напевно, там, насчет того, що там один долбодятел, депутат Держдури, там ляпнув, що, типу, там, заградотряди із кадировців. Ну, я думаю, ви бачили цей скандал. Ну, це ж таке. Коротше, що відбувається з російським суспільством, з вашої точки зору, і наскільки зараз Україна хоч трошки наблизилась до того, щоб на щось там опертися, я би сказав так. Так, я хотів би ввести слухачів і глядачів в контекст нашої з вами такої періодичної дискусії, назвемо її так. У нас тут і певним чином ролі так розподілені, ну умовно так, ролі, так. Та, тому що ви зазвичай більш скептично ставитеся до прогнозів щодо Росії, ну там, скажімо так, деструктивних прогнозів щодо Росії. Я в даному випадку є більш прихильником більш оптимістичних прогнозів, так? Що стосується соціології, я мушу, ну, напевно, не вперше, так, у вашому ефірі сказати, що російська соціологія – це велика умовність, і ви про це теж сказали, на цьому наголосили, і це правильно. Тому що в тоталітарних державах дуже складно говорити і про свободу слова, про відповідно, а соціологія – це теж один зі способів вільного висловлення своєї думки, так, під час відповідних процедур опитування. Mm-hmm. От, і тому російські соціологічні дослідження, вони завжди будуть кульгати, бо певний, ми вже не знаємо, значний, незначний, але певний відсоток людей просто боїться говорити правду, маючи страх перед умовним КГБ, ФСБ, там, чи якось, як інакше ми його можемо назвати, тобто перед великим братом, так, який стежить за ним. От, і тому не всі говорять щиро. Так. Але, з іншого боку, це не означає, що соціологія абсолютно не відображає таких, ну, скажімо так, аналізу чи огляду ситуації широкими мазками, назвемо це так. От, зрозуміло, що, мабуть таки, так, більшість росіян підтримує політику Кремля, і більшість росіян не готова до активних процесів. Так. З іншого боку, знаєте, таке, побудуємо розмову в такому діалектичному ритмі. Ми маємо також брати до уваги і те, що в історії України неодноразово проводились соціологічні дослідження в різні періоди нашої історії, недавньої, новітньої історії. От, і
Навіть напередодні дуже бурхливих подій в Україні, як от там революції, так як ми там помаранчева революція, потім революція гідності, соціологи ніколи не показували там високий відсоток громадян, готових вийти на протест. 100%. От. Тому природно, що цього не можуть і не повинні показувати соціологічні дослідження в Росії, тому що, по-перше, люди, які виходять на протест, це завжди меншість. Так? Ніколи не буває, або дуже рідко, мабуть, буває так, щоб от взяли там, і одночасно на вулиці вийшло 60% громадян. Завжди є пасіонарна частина суспільства, там, важко сказати, там, 5-10%, яка веде за собою іншу, більш пасивну більшість. Так. Так? От. І відповідно такими провісниками чи в авангарді, провісниками революції чи авангардом революційних процесів завжди є ось ця активна меншість. Чи існує вона в Росії? Так? І тут, знову ж таки, я би поставив ще один чинник для аналізу, це те, що ми маємо на увазі під Росією. Так? Я для себе, якщо зовсім грубо, так, ділю сьогоднішню Російську Федерацію на там умовних росіян, так, які сконцентровані здебільшого в європейській частині Росії, зосереджені довкола Москви, Петербургу і інших великих міст. Це там умовно слов'янська Росія, так, і Росія, яка як картата ковдра зіткана з десятків народів, які в той чи інший період московська держава захоплювала. Так, безумовно, що колонізація певних народів вже триває там 400-500 років, і це достатньо багато, щоб значна частина цих суспільств була асимільована, втратила свою ідентичність. От. Але, як ми з вами неодноразово говорили, я залишаюся при своїй думці, майбутні деструктивні, дуже небезпечні кризові процеси в Росії почнуться саме на етнічній основі, не на соціальній. Тобто вибух в Росії станеться не, скажімо так, це буде вибух не пролетаріату, умовного пролетаріату, чи якихось там представників провінції, називаємо так, да, які вважають себе упослідженими у порівнянні з тим, як живе Москва, інші великі міста. Всі вибухові процеси, вони все одно будуть мати під собою етнічну основу і основу національної ідентичності. Навіть там візьмемо там народи Зауралля, так? Тобто їх там підкорювали в 16 столітті, на початку зовсім там в ранні періоди 17 століття, здавалося б, минуло 400 років, але вони все одно зберегли свої традиції, свою культуру, свою мову. Так, безумовно, вони сьогодні воюють в складі Збройних сил Росії проти нас, але це не означає, що коли почнуться, так, коли відбудуться певні події в Росії, так, і для цього складеться певна кількість необхідних приводів, немає жодних гарантій, що ці люди чи ці соціуми не згадають про свою інакшість від умовних росіян. Тому те, що нам сьогодні каже соціологія, давайте приймемо це таким чином, що це є зріз ситуації станом на сьогодні. Але це не означає, що там в перспективі найближчих років ситуація залишатиметься статичною і під дією певних приводів чи тригерів, як модно казати, не почнуться певні вибухові, неконтрольовані Москвою процеси. Вибачте за такий розлогий аналіз, але він просто потребує врахування цілої низки різних чинників. Та, пане Михайло, можу жартуйте, будь ласка, кажіть, що вважаєте за потрібне. Єдине, що от я, з вашого дозволу, тут одразу спитаю кілька моментів, ми постійно про це говоримо, але от, ну, я не знаю, мені здається, ну, хоч я не знаю, чи це добре, але мені здається, поки що час показує, що я якраз правий в тому плані, коли я кажу, що все-таки зверніть увагу. В чому дуже я розумію, що ви апелюєте до прикладу розвалу Російської імперії, Радянського Союзу, хоча Російська імперія теж велике питання. Вона почала розвалятися з чого? З соціального питання чи з національного питання? А якби не було Першої світової війни і так далі. Ну, чорт з ними. Краще Радянського Союзу. Да, давайте до Радянського порівняння Союзу. Більш коректні. І знову ж таки, тут величезне питання, що стало реально головним, скажімо так, головною причиною. Ясна справа, що причин було багато. Але, ну, давайте скажемо відверто,
реальні національні рухи, типу там Союз, там, бо, на жаль, наш рух не був першим. Давайте скажемо правду, до речі, да? Той же Союз, там грузинські рухи. І рух, до речі, пройшов певну еволюцію, згадаємо, так? Тобто, ну, це спочатку був рух за перебудову, там, ну, і так далі. Тобто, але все одно це кінець, вимоги, да. Але це кінець 89-го року. Давайте все одно скажемо, да? Там це було 87-й, вже рік 88-й. Польщі ще раніше. Власне, я до чого веду. Але ж. Чи не здається вам, ну, якщо ми беремо саме Радянський Союз, що, мож, ну, скажімо так, люди почали згадувати і бунтувати, бо стало дуже хріново жити, банально кажучи. Стало, не було що жерти. Ну, понятно, безвір'я, Афганістан, тра-та-та, криза в Вірхах, це все було, понятно. Ну, тим не менше, банально, для звичайної людини, яка не мислить якимись імперіями, просто стало нічого жрати. І мені здається, найбільша проблема, яку ми недооцінюємо в сучасній Росії, що ті люди, які знаходяться там при владі, вони, їх можна і правильно вважати абсолютними дебілами в дуже багатьох питаннях. Це вори, це смесь тупих чекістів середньої руки з бандосами. Все це правда. Но єдине, от що вони правда вміють і не треба в них забрати, вони кризові менеджери. Угу. Це люди, ну зверніть увагу, пане Михайло, які прийшли до влади на кризі величезній. Вони цією кризою скористалися, ну, як для себе ідеально. Вони фактично поміняли повністю владу, вони самі стали владою, вони перестрибнули, ну, ви ж бачили це відео з Путіним біля Собчака, так? Да. Ну, власне, да? От-от-от, це символ сучасних сектів. І тепер, до чого я веду? Вони прекрасно розуміють, що поки є що жрать, російський народ буде терпіти. Ви знаєте, і будь-які, і бурятські. А бурятам скажуть: ребята, хочеш 200 тисяч рублей? Іди в армію. Де бурят заробить там, чи хто завгодно, будь-який Алтай заробить 200 тисяч в своїй жопі. Вибачте, будь ласка, там 20 тисяч рублів це величезні гроші, а тут 200. Боже, да пусть пойде, здохнет нафіг. Ви ж розумієте, що от як вони зробили? Вони вирішили питання великої армії тим, що вони вирішили тепер робити ставку на люмпен. На люмпен і на ті самі малі народи, бідні і так далі. І ті аж бігом пішли просто за бабки. А бабки у Росії є. І, на жаль, при всій повазі до наших західних партнерів, але тих санкцій, які б реально було калічачими, так досі проти Росії не введено. Тобто бабки у неї є. І на те, щоб підкупати от ту галитьбу, у них гроші будуть. Прекрасна схема, все працює. Я не бачу для них ніяких проблем. Поки триває війна, до речі. От якщо війна припиниться, тоді будуть питання. А поки йде війна, все чудесненько. Тут дуже багато складових буде у відповіді, тому що в самому запитанні було багато компонентів. Mm-hmm. Ну, передусім, я хочу там сказати нашим слухачам і глядачам, що раз ви говорили про бурятів, в Україні створено сибірський батальйон. Зрозуміло, це ще не та кількість військовослужбовців народів Заураль, так, народів Сибіру, які воюють зараз за нас. Тобто це не та кількість тих народів, які воюють зараз за Росію, але все одно процеси йдуть, і достатньо велика кількість бажаючих представників сибірських народів долучитися до Збройних сил України і воювати проти Росії. Власне, за свою свободу, не за хліб. Я розумію, що поки що на даному етапі це радше виглядає як символічний проєкт. Але зараз ви, як Ростислав Мартиняк, говорите, який мені, знаєте, от він казав: от ви, Богдане, не віруючи, а згадайте Першу світову війну, коли потрапляли величезні маси, наприклад, не знаю, українців з Харківської губернії умовної, да? Які себе українцями не дюжини, але тим не менше ходили, наприклад, галичани в хорошому сенсі і просили німців: відділяйте, будь ласка, русських від українців. А німці і австрійці казали: варум. Це ж одне і те саме, для чого їх відрізняти? І от зараз ви те саме кажете: ні, треба з цієї купи гною, яка попала, використати. Ну добре, окей. Ні, я веду до того, що серед представників цих народів є носії незалежницьких настроїв. Да? Тобто говорити про те, що вони абсолютно всі підтримують Росію, ну не варто. Тому що, ну, я просто вам скажу так, що так сталося, що зараз достатньо багато спілкуюся з представниками корінних народів, там, ну, зокрема, і з представниками Кавказу. І ось я там мав досить такі ґрунтовні розмови, наприклад, з інгушами. І що кажуть? Вони, ну, розумієте, у них не було необхідності там малювати для мене якісь райдужні картини. У нас була там достатньо відверта розмова. І вони, цитуючи ось цих генерал-губернаторів, представників окупаційної влади в Інгушетії, цитуючи буквально, ну, показували, яка розкладка. Насправді, абсолютна більшість людей – це пасивні. Да? Пасивні
мешканці, які, як ви правильно кажете, якщо загребли, ну так сталося, вони пішли. Не свізло. Але, да, але це не ті люди, які там готові цілувати Путіна і казати, що він їхній цар, і казати, що вони стали росіянами. І, тобто це не означає, що ці люди втратили свою ідентичність. До чого я це кажу? Просто коли стануться відповідні події і процеси на території Росії, коли Москва втратить контроль за процесами на ось цій величезній території, тоді, повірте мені, ця пасивна більшість, хай, звичайно, там не всі вони будуть там суперактивними, але всі, багато хто з них згадає про те, що вони не росіяни, що вони іншої віри, що в них своя мова, і що вони взагалі пора би вже пожити у своїй вільній країні, без московського диктату. Тобто те, що зараз от ці всі люди живуть в складі Росії, не означає, що їм подобається те, що відбувається з ними. Це абсолютно не означає, що вони мріють жити так і надалі. А можливо, зараз ще не вистачає волі, да? Тобто, чи там, ну, скажімо так, є певні обставини, які не дозволяють ще поки що вийти, та немає цього відчуття того, що нас багато. Та? От пам'ятаєте, в Україні теж, хоча ми живемо в абсолютно інших умовах, ми себе почуваємо вільними громадянами, але навіть напередодні будь-яких таких буремних процесів було дуже важливо відчути, що нас не купка. Да? Нас не купка, нас багато. І коли в парку Шевченка там збиралися, чи довкола нього збиралися сотні тисяч людей, які потім прямували на Хрещатик, все, ти розумів, процес почався. Да? Тобто, і це вже дуже буде зупинити, буде дуже складно. От для них, для багатьох з них, теж буде важливо побачити це, да? що він не один, що їх не жменька. Це перше. Друге, що стосується Росії, ну абсолютно там можна погодитися з тим, що і санкції не того масштабу, і які мали поставити Росію на коліна там за кілька місяців, і багато чого іншого. Але все ж таки я не погоджуся з тим, що Росія почуває себе в хорошому. Ну, не хорошому, окей, але у них немає грошей хіба. Ну, дивіться, тут ну, це таке, знаєте, ну, це дуже складна розмова про те, там, грошей багато чи мало. Щоб купити своїх бомжей, пане Михайло, вистачить. Ну, бо вони розуміють важливість цього. Радянський Союз, якщо ми вже порівнюємо, да, він теж, я вам скажу так, Радянський Союз вважався ще більшою махіною, ще більш потужною конструкцією. Ну, давайте згадаємо про те, там, якою да, ФСБ сьогодні має силу, але КГБ тоді це взагалі, ну, це була сила станових репет, да. Да, від КГБ, да, ну, від цього словосполучення, цієї абревіатури мороз по шкірі був не лише в громадян Радянського Союзу. Мороз по шкірі йшов в представників найпотужніших держав світу. Ось. Тому ну і потуга, скажімо так, потенціал Радянського Союзу був в економічному, господарському сенсі був набагато більшим, ніж сьогоднішній Росії. До того ж, це була система спрямована на задоволення своїх потреб всередині, та без з мінімальної залежності від зовнішнього світу. Сьогоднішня Росія набагато більш залежна від зовнішніх обставин так. Там, і так далі, і тому подібне. Тому це все одно колос на глиняних ногах. І я впевнений в цьому. Знаєте, що буде, от кажуть, де ця точка, в якій от воно може початись? Як на мене, оскільки Росія є суперцентралізованою державою, в таких от великих масштабах, з такою територією, але це суперцентралізована держава, влада, в якій тримається на примусі і силовому ось цьому апараті, так, на апараті тиску. І все тримається на страху. Як тільки стане зрозуміло, що можливість Москви контролювати процес бездоганно, контролювати управління бездоганно на всій території Росії, стає проблемно, коли стане зрозуміло, що Москва не здатна проконтролювати все, що відбувається на території цієї держави, тоді може запуститись механізм от ланцюгової реакції. Багатьох оцих таких сплячих, так, чи дрімаючих процесів, дрімаючих чинників, які ну от, скажімо так, чекають свого часу.
От, і внаслідок чого це станеться, ми не знаємо. Тобто тут приводом може бути що завгодно. Якась випадкова дрібниця на вулицях Москви, яка покаже неспроможність поліції там проконтролювати процес. Чи, наприклад, спроба перевороту. Наприклад, я... Вона вже була, пане Михайло. От. І вона була, і, в общем, насправді, оце була ця точка. Тим не менше, система встояла, я вже не знаю, цього чому. Цього разу встояла, що це було? Пригожин відступив. Чому? Ми не знаємо. Ну, коротше, це, до речі, ця ситуація з Пригожином досі для мене залишається дуже туманною. Насправді. Так, ми ж не знаємо, що сталося до кінця. Абсолютно точно. Наскільки це було там мимовільно, неконтрольовано, контрольовано. Я думаю, що контрольовано. Да. Моя особиста точка. Тому таке, розумієте, тому, я ж кажу, от існує ціла низка дрімаючих проблем, ось, і всі вони можуть актуалізуватись в один момент, коли центр продемонструє нездатність контролювати процеси на цій величезній території. Ну, я з вами в теорії згоден, пане Михайло, ви розумієте. Я поки що, я в жодному разі не закликаю там боятися, там, я просто вважаю, що, дивіться, після півтора року такої війни, мені здається, ми просто не маємо права більше вітати в імпіреях, розумієте, і сподіватися на те, що щось само собою станеться. Ні, воно не, тобто, дивіться, чи я вас підтримую в тому, що нам треба було б класно, щоб там буряти згадали, що вони буряти? Де двома руками за. Це чудова історія. Я тільки за. І вирішить приєднатися до свободної Монголії. Ну, там я жартую, там чи Тива скаже, чи як правильно, Тува, Тива. Да, ну, і так, і так називають. І згадаєш, що взагалі це просто окупована, по суті, територія в 45-му році під Шумок. Ну, і так далі. Чи це було б добре, клас? Чи там дійсно вони не люблять русських? Да, не люблять русських. Ну, і що? Ну, гроші їм дають. Розумієте, все впирається, знову ж таки, в гроші. Поки, от ви кажете про управління, мені здається, це історія про те, поки Росія... Окей, Путін зараз після Пригожина, зверніть увагу, дуже жорстко, до речі, зачистив багатьох. І в інформаційному плані, до речі, теж. І зверніть увагу, як вони жорстко повелися в виборах, де це було, в Хакасії чи де. Де раптом, хоча б на секундочку, з'явилися сумніви, що не виграє кандидат Єдиної Росії, вибори просто відмінили, к чортям собачим. Перепровели, вже все тихо і спокійно, без кого не треба, розумієте? Я до чого веду? Вони прекрасно це розуміють, про що ви говорите, і тому вони прикладають величезний зусиль для того, щоб сказати, що дивіться, гроші ще є, але тепер условия помінялись. Тепер тільки особиста лояльність така, ну, що просто навіть муха не пролітяла. Ну, слухайте, КГБ теж контролювало процес. Але, розумієте, це... Але не зовсім це, те. Це, ну, я б навіть сказав, що, можливо, і більше контролювало. Просто проблема в тому, розумієте, можна проконтролювати ось цей клаптик столу, умовно кажучи, от тобі дали контроль за цим клаптиком столу, щоб сюди там не проповзла жодна мураха. Та? Це зробити відносно просто. Угу. Коли мова йде про велику конструкцію з великою територією, з 1,5 мільйонів людей, ну, менше, звісно. Ну, хай буде, да, хай буде менше, але, ну, тобто, такими, цим процесом, контролювати цей процес, ну, набагато складніше. Проконтролювати таку систему не так вже й просто. Тим більше, треба розуміти, що попри століття колонізації і нібито утворення загальної російської маси, наприклад, на Кавказі, в багатьох адміністративних одиницях, де живуть, ну, там, етнічних, да, адміністративних одиницях, наприклад, навіть от, там, інгуші, які служать в поліції там, чи десь навіть у ФСБ, для них дуже образливо, коли їх там можуть назвати росіянином. Тобто вони можуть знайти для себе виправдання, чому вони працюють на режим, да, але вони вважають, що вони є інгушами. Вони, звичайно, виправдовують свою співпрацю з режимом, але це не означає, що вони сумлінно виконують свої обов'язки. І в багатьох випадках, там, де можна на щось заплющити очі, або десь несумлінно виконати обов'язки, вони це роблять. Так? Вони це роблять. І те саме стосується релігійного життя. Так? Не всі там муфті є під лапою Кремля. І ситуація дуже часто там 50-50. Тобто є там, наприклад, імами, які, ну, ведуть досить незалежну від Росії окупаційної адміністрації, ну, виконують свої обов'язки. Так? Тобто вони
діють достатньо незалежно і мають авторитет в своєму суспільстві. І існують, наприклад, теж там такі тенденції, це просто накидую прикладів, так, там, чи аргументів на користь своїх суджень. Зараз серед мусульман, серед мусульманської спільноти в Росії відбувається певний ренесанс. І він, носіями цього ренесансу, є не старше покоління, не літні люди, а саме молодь. Тобто, на відміну, наприклад, від українського суспільства, де більш релігійними є старші люди, так, а молодь є вже більш секулярною, так, і менш, скажімо так, дотримується цих релігійних традицій, там, навпаки, там все відбувається навпаки. Тобто, і це говорить про те, що, оскільки носіями, чому я собі думав, став запитання, чому відбувається цей ренесанс? Тому що релігія – це залишилось єдиний чинник, в якому вони можуть плекати свою інакшість, ідентичність. Тому що мову в них повільно забирають, і там, скажімо так, є певні процеси лінгвоциду. Їх уже там з всіх записали в росіян. А от релігія – це залишилося те єдине, в чому вони кардинально протилежні з росіянами, з московитами. От. І тут є, до речі, дуже гарний приклад. Я ж знаю, що ви теж футболом цікавитесь, так? Може, менше, ніж раніше, але я теж. У мене теж відбулася така еволюція. Чомусь після Революції Гідності став менше футболом. А чому цікавити? Ви це дивили? Не знаю, чому. А я знаю, чому. Я, до речі, без жартів кажу, я знаю, чому. Футбол – це симуляція війни. Я серйозно кажу, багато в чому футбол став таким популярним, тому що це найпростіша симуляція війни. О. А коли є війна, так... Зачем тобі симуляція? Ось! А тепер підходимо до наступного. Mm-hmm. Тут є дуже такий гарний приклад. Пам'ятаєте феномен «Динамо Київ» в часи Радянського Союзу? Розповідали. Я не пам'ятаю, але я, звісно, розумію, про що ви говорите. Вам родичі старші розповідали, так. Там батьки. Так. Я теж був там ще зовсім малим, юним. Ну, малим, так. Да. Але пам'ятаєте. Да. Але я пам'ятаю, в мене мама дуже футболом цікавилася. Так, і от ми там, да. І я просто, роблячи ретроспективний аналіз, чому от було дуже таке затяте дербі «Спартак» «Динамо Київ»? Ну, це Україна-Росія, да. Чому? Тому що, дивіться, українці в Радянському Союзі не могли демонструвати свою інакшість через мову, культуру, традиції, бо репресивний апарат дуже сильно це контролював. А от футбол, «Динамо Київ», давало можливість відчути нам усім інакшість. Тобто це була така, знаєте, прихована форма протесту. Вияву своєї національної ідентичності, тобто інакшості. Угу. Ось це я в порівнянні з тим, чим є іслам для сьогоднішніх мусульман Росії. Так, от вони знайшли в релігії можливість продемонструвати свою інакшість. У нас за Союзу це був футбол. Так? Тобто я просто це говорить, тобто, і таким чином, в тому числі і через вболівання за «Динамо Київ», ми зберігали, тобто формувалися неусвідомлені незалежницькі настрої. Ось. Тому, розумієте, за такими речами, культурними, культурними характеристиками, так, чи там, масової культури, там, чи там релігії, от можна виявляти народження прихованого протесту, який може активізуватися в майбутньому в будь-який момент. Ну, може, звичайно, тут я з вами погоджуюсь. От просто розумієте, от релігійний фактор, тобто, умовно кажучи, лінія розламу православні мусульмани, умовно, так. Да? Там православ'я... Це один причому. Причому православ'я, це ми говоримо навіть не про релігію, а про державну ідеологію Російської Федерації, тому що у них там це до релігії має дуже мало, що я поясню, всі це розуміють, так. Прекрасно, що таке РПЦ, РПЦ-ФСБ, власне. І окей. Були там конфлікти там з... але ж ми бачимо, дивіться, зверніть увагу, що Путін, до речі, це дуже добре розуміє. І от зверніть увагу, тільки виникають мінімальні питання. От згадайте нещодавну історію з цією великою мечеттю в Москві, яку вони не хотіли будувати. Приїхали до Утира, Кадирова, і все вже хорошо, все вже будують, все, чіки-пуки. Тобто, ви розумієте, вони це все розуміють. Оце, про що ми з вами говоримо, вони прекрасно... От в чому, до речі, величезна різниця з Радянським Союзом? Оці ублюдки, вони знають свій народ. Ті не знали.
Ті відірвались, ті стали вже реально, не дивлячись на те, що це теж уже брантозаври, їм всім уже за 60 глибоко, це у них теж скоро гонки на лафетах. Але не факт, тому що медицина стала краще, розумієте? Я до чого веду? Я в жодному разі там не хочу песимізму нагнати, просто я хочу, щоб ми дуже об'єктивно оцінювали, що наш ворог, на жаль, зміг пройти через ті дуже великі проблеми, які у нього були, і він їх такі, вони його не обрушили. Ні економіка не обрушилась, ні управління країною, ні навіть от власне заколот, який дійсно був. Ми не знаємо чому, але на даному етапі навпаки, зараз ми перейшли до етапу різкого закручування гайок в Росії. Це очевидно, Путін це робить. І я просто до чого веду? Я просто хочу зрозуміти з вашої точки зору, так а де ж нам тоді, на що ж нам бить, розумієте? Ну от мусульмани, окей, ну а що ми можемо їм запропонувати, умовно кажучи? Ну тобто, щоб вони захотіли там, ну а їм все ок. І це ми, ну, по-перше, про Кадирова. Да? Я вам ще більш свіжіший приклад наведу. Підручник з історії Мединського. Да? Цей, який зчинив насправді велику бурю на Кавказі, де в розділі про депортацію певних народів Північного Кавказу, зокрема вайнахів, тобто чеченців і інгушів, в 44-му році було написано, що їх депортували через те, що там значна їх частина взаємодіяла з нацистами. Да. І одразу ж відреагував там Даудов і інші представники цього кадирівського режиму, і там вони навіть нібито нагнули Мединського і там змусили його переписати цей підручник. Та, і це нібито мало б заспокоїти і задовольнити цих північно-кавказців. Насправді, ну, тобто, зовсім, ну, тобто, насправді, марно чи неправильно вважати, що ось така є нібито шляхетний вчинок кадировців, задовільнив усіх північно-кавказців і всі сказали, ой, які молодці, вони це зробили. А, ну, люди достатньо, тобто є велика кількість достатньо розумних людей, які розуміють, що все це, ну, імітація гри в рамках одного окупаційного режиму. Тобто це, ну, скажімо так, прихильників Кадирова, яких там, ну, напевно, незначна кількість, бо всі інші утримуються просто під московським чоботом. От. Вони ще раз переконалися, що їхній вождь Кадиров впливовий дядько, його слухають у Москві. Всі інші, які вважають Кадирова зрадником свого народу і всіх його поплічників, вони, ну, сказали, ну, це все цирк і, ну, скажімо так, це там імітована дискусія в рамках однієї правлячої чи ворожої команди, та ворожої для народів Північного Кавказу. Тому те, що там, ну, відбувається імітація, там, те, що, наприклад, Москва хотіла б наділити Кадирова статусом такого, ну, ніби батька для значної частини північно-кавказців, ну, це така, це, знаєте, це бутафорія і гра для самих себе. Це васалітет, пане Михайло, чого? От, якщо ви на них подивитесь з точки зору стандартної феодальної системи, все очень чотенько. Причому, зверніть увагу, васал мого васала не твій васал. Ну, безумовно, тобто, що... Вибачте, я просто закінчу думку, от що я маю на увазі? Зверніть увагу, наприклад, якщо какой-то чеченець робить какую-то... Та не означає, що його мають видати в Москву. Чому? Тому що васал Путіна – це Кадиров. А це чеченець – це васал Кадирова. І тільки Кадиров буде вирішувати, чи цього васала ми видадемо в Москві. Все логічно. Путіна теж абсолютно влаштовує, да, тому що це позбавляє великої кількості проблем. Але це все дуже тимчасові процеси, насправді. І я теж на це сподіваюся, але що ж має стати тригерами? Так от, я до чого? Тобто все це тримається на вертикалі примусу. І грошах. Так, да, тобто, що маємо робити ми? Ми маємо в міру доступних нам ресурсів допомагати представникам національно-визвольних рухів реалізувати свій бажаний задум в життя. Дивіться, що ми можемо, ну, дивіться, про деякі речі в ефірі ми говорити не будемо ніколи. Пане Михайло. Да. Я в теорії. Да, що ми можемо їм запропонувати? Якщо от ми маємо репресивну систему, про яку вони легально нічого зробити особливо не зможуть. Ну так, ну що там, я не знаю, мову свою розвивати. Ну хіба що? Що ще? Якісь культурні речі ви маєте на увазі? Дивіться, інформаційні, політичні, культурні. Це про те, про що ми можемо з вами говорити в ефірі. Та? Окей. Так, для багатьох це здається, ну, таким дуже атрибутивним, несерйозним. Це важливо, це важливо. Але насправді, скажімо так,
провайдерами так, цих програм, проєктів можуть бути ті, хто не живе на тій території, але підтримують контакти зі своєю рідною землею. Логично. І сучасні канали комунікації дають можливість і вірусно поширювати контент, і підтримувати певні контакти. І все воно, повірте, має свій відгук на тій території. Тому що, ну, ви знаєте там мою спеціалізацію, да, я вам можу абсолютно, скажімо так, після ефіру навіть показати конкретні приклади. Ні, пане Михайло, я ж нічого, я мовчу. Як, скажімо так, як певні дії людей, які живуть у вигнанні, там, на території інших держав, але їхня політична інформаційна активність, як вона виливається у відповідне бурління серед, ми можемо це спостерігати лише з доступних нам майданчиках і платформах, там це соціальні мережі, але серед тих людей, які знаходяться на тій території. Тобто все це, знаєте, зароджує сумніви, все це пробуджує ось цю ідентичність національну, про яку ми казали. От, все це виливається в бажання достатньо великої кількості людей, які живуть і в Росії, і за її межами ставати до лав Збройних сил України. Просто проблема в тому, що пропускна можливість України сьогодні ще не така велика, щоб надати можливість усім, хто бажає, так, зі зброєю в руках боротися з боротися проти Росії, не дає можливості їм потрапити навіть фізично на територію України. От, тому що, ну, є багато, починаючи з того, що громадяни Російської Федерації не мають можливості безперешкодних поїздок територією країн Європейського Союзу, Шенгенської зони, і закінчуючи багатьма іншими проблемними моментами. От, але процеси йдуть. Зрозуміло, що це не швидко. Да, то воно, ви знаєте, я хочу сказати наступне, що воно може бути і не швидко, і швидко. Тому що сукупність з цих проблемних факторів для Росії, мені здається, в сплячому режимі, те, про що ми з вами говорили, мені здається, вона достатня на сьогоднішній момент. Закручування гайок – це якраз свідчення того, що, ну, росіяни дуже сильно, тобто московити, кремлівці, назвемо їх так. Путін, дуже, конкретно, да, Путін, от, да, саме і, особисто Путін. І, да, і його банда, вони розуміють, що, ну, ситуація, насправді, вона то нібито ззовні виглядає там контрольованою, да, і вони ще далі там грізні і серйозні управителі цієї великої території, але ж вони розуміють крихкість цієї системи, і тому вони закручують гайки, вони вдаються до превентивних заходів, інколи перетискаючи, для того, щоб чогось не пропустити. Окей, добре, тоді давайте різко поміняємо вектор, тобто це все одно з Росією напряму пов'язано, це, умовно кажучи, напевно, найголовніше, з чим у нас не сходяться думки з нашими західними партнерами, окрім всього решта, але про це ми не з паном Михайлом будемо говорити, але це, власне, Росія і її доля. Тобто, от, грубо кажучи, окей, всі завжди говорять, вже тепер, слава Богу, що Україна має перемогти, але ніхто не говорить дуже часто, як саме. Я маю на увазі, що саме. Ну, тобто, дивіться, понятне діло, що для того, щоб Україна вийшла на кордони 91-го року, має бути катастрофічна поразка військ Російської Федерації, яка з величезною вірогідністю запустить от все те, про що ви говорите, пане Михайло, розумієте, да? Тому що всі великі, насправді, зміни в Росії завжди пов'язані з військовими поразками, майже завжди. Ну, от зверніть увагу, всі революції, смутні времена, це завжди викликали воєнні поразки. З часів Івана Грозного до Першої світової війни, до Афганської війни, постійно. Тому що вони демонстрували слабкість так. Москви. Так. І от і тут то ми виходимо, мені здається, на сакраментальну найбільшу проблему, яка от я зараз бачу і в сприйнятті західного світу. І це навіть не з нами пов'язано, по великому рахунку, не там не з корупцією, не з Зеленським і так далі, хоча це все теж є, але навіть не про це. Американці. Це, знову ж таки, повертаючись до чікен промови пана Буша, коли вони дивляться на Росію, що вони бачать? От я зараз просто постійно, я веду англомовний ютуб, і я дуже багато спілкуюся з американцями, і це от прям, я вже дуже чітко розумію цю незалежність від того, хто вони так думають всі. Вони кажуть, ну, блін, у них багато ядерної зброї. І, ну, ви ж розумієте, перша думка, окей, нет Москви, нет Росії, що з ядерною зброєю? Наступна думка. Окей, нет Москви, много різних маленьких країн, Бурятія, Хакасія, чудово. Через 2 роки вони всі під Китаєм. Китай забирає собі всі ресурси. Клас. От такий варіант. Нафіг. Розумієте, який думок? Сразу, нафіг.
Нам це не потрібно. І ти їм починаєш пояснювати, там імперія, шмерія, чому це важливо, що не треба. Ну, я, наприклад, не постійно один аргумент кажу, ребят, кажу, ви розумієте, що Китай все одно це захопить? У вас єдиний варіант, при якому Китай туди не зайде, якщо ви контрольовано будете мочити Росію. Контрольовано не планювати той ваш так званий контрольований ескалація, з точки зору того, якщо ви самі будете актором цього процесу. А якщо ви будете просто сидіти і чекати, що вона не розвалиться, вона розвалиться. Тільки тоді Китай точно все забере, без варіантів. Ну, я не знаю, чи це заходить. Я до чого веду. Що нам зробити, щоб наші західні партнери, ну, і звичайно, вони думають, о, клас, а може все-таки Росію можна якось проти Китаю використовувати? Чому її? Чого можете втіляти? І все. Я вже мовчу про торгівлю і так далі. І вони погані росіяни, ніхто з ними спілкуватися не буде, це все є. Але оцей момент, як нам їх перевпевнити? Що нам їм говорить? Бо, ну от, реально, у них більше за все в світі ядерної зброї, яку Китай з задоволенням собі забере, як тільки розвалиться Росія. І що нам робити з цим? Що нам казати американцям? Я вам хочу сказати, що ваша позиція, вона... Це не позиція, це я просто... Ні, оце, коли ви їм кажете про це, як про неминучість, вона на 110% правильна. Так? Розмова про майбутню деконструкцію Росії – це не так розмова про якісь цінності, високі матерії, значить, ні, це про бабло, етичні імперативи. Ми вже цього всього наїлися. Ми побачили, що означають, ну, скажімо так, в сучасному світі багато ось цих атрибутивних речей, про яких було дуже багато розмови, але які виявилися на практиці фікцією. І міжнародне право, і багато чого іншого. Гарантії, там всі абсолютно діла. Точно, да. І да, права, і т.д. і т.д. Ми стали, звичайно, набагато більш дорослими за цей час. Ми зрозуміли, що, ну, на превеликий жаль, існує право сили. От, і про це, можливо, не варто зайвий раз говорити, але про це завжди треба пам'ятати. Ми маємо повне право про це говорити. Абсолютно, так. Да. І якщо говорити про майбутнє Росії, з ним просто треба казати, окей, ви можете, як дітки, заплющити очі і сказати, я заховався. І так само казати, ні, ми не хочемо, щоб Росія розпалася. Тому ми не дамо вам перемогти до кінця. Да, і тому вона не розпадеться, бо ми цього не хочемо. Ну, типу, да? Того. Ми контрольовано зробимо так, щоб вона програла. Ви своє отримаєте, ми їх будемо тримати під контролем і не дамо там будь Китаю. Ні, вони помиляються. Вони так хочуть. Ні, так правильно. Але це, знаєте, це навіть якщо... Так сталося б, що Україна програє. Ні, не програє. Ми теж не програємо. Якщо, да, воно, ми цього не станеться. Але якщо б навіть це сталося, Росія б все одно розвалилася. Да? Тобто Росію це чекає, рятує, тому, що, да. Тому що існує величезна кількість цих внутрішніх проблем, які не рано, то пізно вони вони демонтують цей неоднорідний простір. Росії не вдалося збудувати ось цю велику ідентичність. А якщо вона, ну, нібито позірно існує, то вона тримається лише на багнетах. І на географії. Ну, так. І я до чого веду, що вони можуть цього не хотіти, але від того, що вони цього не хочуть, це не означає, що цього не станеться. Окей. І відповідно, треба діяти. Треба, їм потрібно вже сьогодні пропрацьовувати сценарій деконструкції Росії. Ну, тобто, вони це роблять. Давайте так, навіть якщо вони не хочуть цього робити, вони принаймні повинні готувати сценарій своєї готовності до цього процесу. Що вони будуть робити у випадку, якщо... Зараз вам Блінкен скаже, я вам нічого не должен. Ні, так. Ви можете нікому нічого не хотіти і не давати, і що завгодно. Але якщо ви вважаєте, що від майбутнього Росії залежать ваші геополітичні плани і стабільність і безпека у ваших країнах, то ви повинні розглядати варіант невідворотної деконструкції чи розпаду Росії як один з мирних сценаріїв. І на цей випадок у вас вже сьогодні повинно бути заготовлено відповідний алгоритм дій. Якщо ви сьогодні ще не готові приступити до проактивної позиції в цьому процесі, то ви принаймні повинні бути готовими реагувати, якщо це станеться. Україна, безумовно, і я вважаю, що нам пора припинити, так, тобто вже тут озиратися на будь-кого, і відкритим сьогоднішня наша боротьба дає нам моральне право на це, говорити про те, що ця імперія повинна впасти. Так ми так це говоримо. Тому що і це повинно звучати на офіційному рівні постійно, регулярно. Це повинно
оприявнюватись у відповідних діях, документах, рішеннях і так далі. А може це є помилкою, пане Михайло, розумієте? Я от починаю думати в стилі Realpolitik. Те, що це наше бути нашою метою має бути, це очевидно, ясна справа, що Росія має розвалитися. Я ж не кажу, що це точно наша мета. Може це якраз і відлякує зараз американців? Треба не говорити про це, а робити це? А справа в тому, що давайте так, ця тема повинна перестати бути табуйованою. А вона хіба табуйована? Я маю на увазі в офіційних комунікаціях, так, між міжнародних комунікаціях. Та Зеленський раз про це ж говорить постійно. Чи от що стосується наших друзів, ну я вам скажу так, що ми що Україна вже зараз в хай ну досить обережно, ну, в публічному, я маю на увазі, вимірі, але все-таки вже є, вже є партнером і союзником поневолених народів Росії. Хоча б, подивимось хоча б на рішення Верховної Ради щодо, я маю на увазі, постанову стосовно Чеченської Республіки Ічкерія, звернення президента Зеленського до народів Північного Кавказу, національні підрозділи в лавах Збройних сил України, так, і їх буде ще більше. Їх буде ще більше. От, відповідні ініціативи на рівні громадянського суспільства, це і освітні проекти, і дискусійні майданчики, які, до речі, відбуваються вже не лише на території України, але й на території наших західних партнерів. Тобто розмови про пост-Росію, розмови про простір після того, як так звана Російська Федерація почине в бозі. Мені просто, розумієте, головне, щоб американці, ну от я просто намагаюся зрозуміти, що зробити так, щоб американці перестали як вогню цього боятися, розумієте? Тобто вони всі розуміють, що Україна має точно не програти і зберегтися і бути частиною західного світу. Це вже не дискутується. Росія має бути наказана, має бути ну це теж не дискутується. Але от як тільки вони чують слово «розпад Росії», от тут я бачу повне нерозуміння. Розумієте? І от тут вони кажуть, а це не в наших інтересах. Чого це вона має розпадатися? Дивіться, на страх, так дивіться, на страх людей вплинути дуже складно. Просто не треба їм казати, давайте вже бігом включайтеся в процес. Ви просто почніть бути готовими на випадок, якщо. Ви думаєте, вони цього не роблять? Якщо роблять, слава Богу. Ну, вам знають американці. Що, от, до речі, відповідаючи на ваше запитання, що робити, я вважаю, що от, і ми, в тому числі з вами, як там журналісти, експерти, громадські активісти, так, офіцери ЗСУ. Офіцери ЗСУ, ну, в даному випадку, як громадянин України, ми повинні знаходити аргументи для наших західних партнерів, перестати, заклику до них, перестати шукати хороших росіян і перестати готуватися робити ставку на хороших імперців. Тому що зараз, на превеликий жаль, на Заході досить активно працюють неоімперці в особі Ходорковського і йому подібних, які ну, не вилазять з брюссельських кабінетів, які дуже там активно обходжують Білий Дім, шукають різні двері, вікна, через які можна зайти, залізти, щоб донести свою позицію. І позиція цих неоімперців, неопутіністів, я б їх так назвав, от Ходорковський – це неопутініст, да, значить, які, і такі, як він, Ходорковський, назвемо їх так, да, які переконують західних партнерів, і це, до речі, лягає на ось цей, на ці страхи, про які ми щойно з вами говорили, переконують скинути лише Путіна, але не чіпати ось цю велику конструкцію і просто переконують, от ви скиньте, допоможіть, давайте от ви скинете Путіна, передасте нам владу, і от ми зробимо з Росією те, що ви хочете. Та? От вона буде ліберальною, демократичною і так далі. Це утопія. Ну, звісно, утопія. Така, уявімо собі, Росія стала демократичною державою з президентом Ходорковським на чолі, який видав цілу низку декретів, знову там свобода слова, всім, значить, всі права, що відбудеться завтра. Завтра відбудеться парад суверенітетів, завтра відбудуться бунти в багатьох регіонах, коли губернатори вийдуть з-під контролю, захочуть, значить, урвати собі більшу частину влади, прихопити собі велику кількість корисних копалин, які знаходяться на підконтрольній їм території.
і так далі, і тому подібне. Так? І я впевнений в тому, що демократична Росія, не, ну, в розумінні нормальної да, демократичної держави, ну, не проіснує більше місяця. Ну, я згоден. Тому всі ці балачки там цих неопутіністів чи неоімперців про те, що там дайте можливість нам построїть нову демократичну ліберальну Росію, це не більше, ніж ну, просто велика облуда і омана. Ну, нашим західним друзям, які за ручку водять цього Ходорковського, принаймні, ну, якщо не водять за ручку, там, ну, тобто це там окремі да, представники, для яких комфортно це чути. Для них це просто, знаєте, такі ну, солодкі розповіді, що от, і запевнення, що Росія не розпадеться, але стане іншою. От, просто необхідно ну, їх повернути до реальності на історичних прикладах. Росія не буде ніколи іншою в сьогоднішніх своїх територіальних межах. Дай Бог, пане Михайло, дай Бог. Та вже отут ми переходимо до іншої теми, яку я не буду з вами обговорювати, поза як ви є офіцером Збройних сил України, і вам про це говорити не можна. І я це просто правильно. Послухаю. Так. Ні, ну тому що ні, ну дійсно, офіцери Збройних сил і ще військовослужбовці про політику не говорять. І це правильно, так має бути, в всякому разі, під час бойових дій і під час воєнного стану. Тому, вибачте, я не буду ці теми з вами обговорювати, це вже теми, як це робити. А це питання політики, безумовно, ну це вже не до вас, звичайно, в даному випадку. Ну, в теорії я з вами згоден, але я повторюся, я от, для мене це зараз найголовніше питання, як американцям довести, що в їх інтересах Росію деконструювати, бо вони впевнені, наприклад, мені здається, що ні. Чи якраз їм треба її поставити на місце, але не деконструювати. А нам її треба деконструювати. І в цьому наші з ними інтереси, на жаль, не сходяться. І оце велика проблема. Велика проблема, яку, до речі, ми щось ніяк не проговорюємо. А треба проговорювати, бо треба розуміти, що це є. Ми можемо скільки заводно казати, халва від цього золоче в роті не стане. Це треба розуміти. Якщо наші національні інтереси з чимось не сходяться, значить треба шукати можливість, як їх реалізувати, напевно. Михайло Басараб, офіцер Збройних сил України, відомий український політолог. Дякую вам дуже за розмову. Побачимось, почуємось.